Привіт усім! Вітаємо у програмі Teenage Простір, де ми вкотре приготували для вас багато чого цікавого та корисного. А також історії про людей, які заслуговують бути почутими. Про них і буде перший сюжет. Тож мощуйтесь зручніше. Ми починаємо! Будь-яка клопітка праця рано чи пізно принесе свої солодкі плоди. У цьому на власному досвіді переконалися учні 15-ї школи, котрим аж на 9 лютневих днів поталанило відвідати Великобританію. Подорож відбулася у рамках міжнародної молодіжної програми Європейського Союзу «Молодь в дії». Для учнів це перший досвід перебування саме у Великобританії. Для нас проєкт мав велике значення, тому що наш заклад є спеціалізована школа, де англійська мова вивчається з першого класу. І тому для дітей це гарний досвід спілкування саме англійською мовою. А також і разом з тим цей досвід надав можливість усвідомити, що вони є європейськими громадянами, фактично частинкою європейської спільноти. Як це не банально, але саме працьовитість та згуртованість допомогли учням втілити мрії в життя. Окрім того, їм ще дуже пощастило з учителями. Про цей проєкт ми дізналися в школі на уроках країнознавства. Наша вчителька Олена Євгенівна ще в вересні місяці сказала нам, що є така програма, і, можливо, ми поїдемо в Великобританію, якщо будемо виконувати проєкти. Ми насправді тоді не зовсім в це повірили, але почали над цим працювати. І вже в січні місяці нам повідомили, що ми насправді можемо туди поїхати. І це було досить неочікувано, і ми почали ще плідніше працювати. Почали працювати на блогах, писати різноманітну інформацію, спілкуватися з учасниками проєкту. І саме так ми потрапили. Проєкт відбувся у місті Норвіч, де окрім наших земляків зібралися учні з Англії, Італії та Росії. Насичена програма включала тренінги та семінари і різноманітні конкурси. Програма була досить таки насиченою. Серед таких заходів, що найбільше запам'яталось, це безперечна поїздка до Лондону. Якби програма була досить насиченою, у нас були як цілком спортивні дні, так і теоретичні. Було проведено і тренінги, і дебати, і якби і перегляди фільмів. Щодо спортивного, це було і скелелазіння, альпінізм, і футбол, і так далі. Тобто, програма була досить насиченою. Ввечері були ми як зустрічі у костра, барбекю паті і взагалі там різноманітні дискотеки. Тобто, сумувати не доводилось насправді. Центр міжнародних зв'язків у 15-й школі діє вже понад 12 років і є чимось на зразок європейського клубу. Відтак саме активна участь у ньому дала змогу учням не просто побачити світ, але й отримати масу незабутніх вражень. Це було насправді дуже класно. Я дуже вдячна за таку можливість, що мені вдалося поїхати в Великобританію. Це справді унікальний шанс. Я там зустріла багато нових друзів, я змогла попрактикувати англійську, поспілкувалася з носіями мови. Справді весело провела час. Ми не просто там сиділи, обговорили якісь серйозні теми, ми це все робили в якійсь ігровій формі, цікаво. І взагалі, мені дуже сподобалось. Там була як Україна, так і Італія, Росія, Англія. І насправді це дуже великий досвід у спілкуванні іноземною мовою і взагалі з іншомовними людьми. Ми побачили, що всі ми різні, але проблеми насправді у нас однакові. І це дійсно досить гарний досвід дала нам ця поїздка. Учні 15-ї школи були єдиною групою, що представляла Україну в останній рік існування програми «Молодь в дії». Тому на їх плечах лежала велика відповідальність, адже вони запевняють, рідну країну представили гідно. Для нас дуже великою честю було представити Україну, так як це місто Рівне, це дуже маленьке місто, а нам представити Україну на такому міжнародному рівні – це було щось таке неймовірне. Тобто від того, як ми представимо Україну, від того і залежить враження іноземців про нашу країну. Але насправді я можу сказати, що ми дуже гідно представили нашу державу, можна сказати, що краще за інші. А головне – виділились. Адже завжди важливо, щоб тебе запам'ятали. Ми і танцювали, і розказували вірші, і співали, і показали навіть нашу кухню, наше сало. Я можу сказати, що іноземці не дуже зацінили, можна сказати так, наше сало, але наші танці сподобались усім. І потім це саме сало ми доїдали його ввечері.
Весна нарешті набуває звичний барв. А це означає, що саме час покидати свої затхлі кімнати. Та бігти на свіже повітря. Або ж на спортивні майданчики. Принаймні це радять зробити герої наступного сюжету. Як заохотити сучасного тінейджера займатися спортом і вести здоровий спосіб життя? Відповідь на це питання не словом, а ділом вирішили дати провідні спортсмени Рівненщини, проводячи майстер-класи під назвою «Розминка від чемпіона». Ми хочемо просто популяризувати і види спорту, і здобутки наших спортсменів. І зрозуміло, що щоб діти з віддалених населених пунктів поспілкувалися з чемпіонами світу, учасниками Олімпійських ігор, переможцями Паралімпійських ігор. І, можливо, хтось для себе прийме рішення і почне займатися спортом. Кожен справжній чемпіон навіть після здійснення своєї спортивної мрії не зупиняється на досягнутому. Тому, коли всі медалі зібрано, а полиці вгинаються від грамот, з'являється інше бажання – передати свої знання та досвід підростаючому поколінню. Для мене це доволі таки благородна навіть справа. Я з радістю відгукнувся на таке запрошення, можна сказати. Якщо мої дії і мій особистий життєвий досвід, мій приклад життєвий допоможе хоча б в спортивні осередки привести 10 чоловік, я буду вважати, що це буде успіх. І можна сказати, що ми не дарма зробили певні дії, аби от залучити максимум людей до занять не тільки профілем кікбоксингу, а взагалі фізичною культурою. Перш за все, це пізнавально та весело провести тренування із справжнім переможцем. І приємно, що старання спортсменів без уваги не залишаються. Досить такий цікавий вид спорту, не знаю, побачу, може й запишуся. Не кожен день ти побачиш майстер-клас від професіоналів, і це досить цікаво і повчально. Також у проєкті беруть участь спортсмени із вадами здоров'я. Це чи не найкращий приклад того, що яким би не були перешкоди, вони не здатні зупинити людину на шляху до мети. Я в селі з дитинства, з років 7-8, дуже полюбляв грати в футбол з дорослими дітками. Коли приїхав до школи, то постійно грав, без футболу себе не мріяв. А в старших класах мене тренери побачили, з 4 класу. Я старався, грав з дорослими, грав в чемпіонатах міста, приймав участь, потім в чемпіонаті України. І тоді вже мене тренер збірної побачив і визначилися в збірну. Я взяв участь в розминці від чемпіона для того, щоб показати діткам на особистому прикладі, як потрібно займатися спортом, яким шляхом досягнути якісь успіхів, щоб діти, досягаючи певних успіхів, знайшли себе в цьому житті. Світова культура неймовірно багата різноманітними ремеслами. Адже саме в них зберігається історія усього людства. Чого б не торкалася рука людини, воно вмить перетворюється в робочу сировину. Так само було і з шерстю. Але не подумайте, ми сьогодні нікого не скубатимемо. Мова йде про валяння з вовни. Якщо ви досі не знаєте, куди прилаштувати свою невичерпну енергію, дорога вам у гурток прикладного мистецтва підліткового клубу «Романтик», де кожен має можливість спробувати себе у мистецтві фелтингу. А якщо простими словами – валянні з вовни. Одною з направлень є валяння, так як воно зараз дуже так популярно становиться, таке модне направлення. І чим воно мені подобається? Тим, що воно йде, як би, має корни в наше прошлое, минуле. Этим занимались еще с давних времен наши предки. И сама по себе шерсть, она теплая, мягкая такая, ей приятно работать, в руках приятно держать. И детям это очень нравится. Люди виявили, що вовна має здатність звалюватися майже 8 тисяч років тому. Тоді для валяння використовували знайдені залишки шерсті тварин. Сьогодні ж матеріалом служить натуральна непрядена вовна або вовна альпаки. Та попри урізноманітнення підручних засобів, основні принципи з часом майже не змінились.
принципе, принципы, они остались те же самые, что и в старые времена. Те же самые принципы, просто как бы немножко оно новое приобрело такое направление. Валяется уже из цветной шерсти, шерсть красится. И такая валяются не только, допустим, какие-то предметы быта, как раньше в старые времена, а уже валяют и картины, и для украшений, допустим, помещения какие-то создаются такие предметы, вот, интерьер. Як і кожне древнє ремесло, у валяння є свої власні техніки. Отже, існує два способи виготовлення виробів з вовни. Є техніка мокрого валяння і техніка є сухого валяння. Це дві різних речі, звісно. І, як правило, хто займається мокрим валянням, в основному мокрим, а сухим валянням більше предпочитає, хто любить сухим. Сухим валянням, допустим, більше валяють ігрушки, там якісь такі от об'ємні речі. Робота з вовною клопітка, проте захоплива. А головне, що часу на виготовлення цілком достатньо, щоб справа ця не набридла. У мене діти сравнительно швидко навчаться всьому. От навіть, допустим, сьогодні ми квіточки перший раз валяємо. Нам достатньо дві пари занять, щоб її довести до кінця. Також сапожки ми валяли, бусики. На одну пару, дві пари занять у нас уходять на любое зділі, скажімо. Якщо картину валяють, то це, звісно, подольше. Якщо дитині буде цікавий результат, веселіше стане і процес. Та окрім виготовлення речей на юних рукоділів, чекає винагорода цінніша. Мова йде про якості, які розвиває валяння. Терпіння, трудолюбие, аккуратность. Это очень вкус развивает. Тут все равно вот шерсти, тут нужен вкус. Особенно если картины, допустим, выготавливают, то там получается, ну вообще, в общем-то, нужно еще уметь нормально, хорошо рисовать, как бы. Вот дети, они также вот в этой технике валяния картин, они используют свои как бы умения малевания. Вот они чувство цвета, чувство вот меры такое, вот, чтобы гармония какая-то была вот в рисунке, там нужно чувствовать чувство цвета, допустим, должно у ребенка присутствовать. На досягнутому в гуртку ніхто не зупиняється. І з кожним разом намагаються робити все нові, цікаві та корисні речі, яким застосування знайдеться завжди. Валяють в основному такі сувенірні речі поки що, але скоро ми вже дійдемо до серйозних речей, до картин, там старші групи у нас такі більш серйозні речі вже валяють. Ну і от спросіть їх, мені кажется, їм дуже подобається валяння. Ми невпинно наближаємось до літніх канікул. Що не може натішити пересічного тінейджера, який щоразу потрапляє до нас у руки. Коли ми проводимо наше чергове опитування, метою якого є вияснити, для чого підлітку сіра речовина в голові. Створення українського гімну бере початок з осені 1862 року. Тоді поет Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна», якому у майбутньому при музичній редакції Михайла Вербицького судилося стати державним гімном українського народу. То чи знаємо ми авторів одного із головних символів нашої держави? Гімну? Не пам'ятаю, чесно. Михайло Вербицький, Старицький. Кощубинський і Вербицький. Зараз кажу Лисенко. Ні-ні-ні, став, я знаю. Волохіли на музиці. Михайло, по-моєму, якось там, так? Да? Ну, це вважається. Михайло Вербицький. І... Михайло Вербицький і... Ось. І ще хтось. Павло Чубинський і Микола Вербинський. Легка атлетика – один із основних наймасовіших видів спорту у світі, адже об'єднує в собі бігові види, спортивну ходьбу, стрибки, метал. Футбол хай буде. Теніс чи що? Це, мабуть, має бути чоловічий рід спорту, що королева спорту не знаю. Футбол? Не
знаю. Ну, це ще головний, що спорт, який є у всіх видах спорту. Шахмат. А, мабуть. Я не знаю. Не знаю. Фігурне катання. Детективом був. А що там ще? Любив трупи різати. Дай. Все. Письменник професії, який бер. Він був детективом, а хобі було, ну, напевно, газети читати. Професія? Хобі він розкривав, розслідував все. Професія не знаю. Шерлока Холмса. Ну, він був перш за все детективом. Детективом. І він робив великі відкриття, розслідування, але хобі досліджував зброю. Він був. Він розкривав справи. Він, по-моєму, грав на скрипці, якщо я не помиляюся. В Чехії зародився. Точно? Так. Да. А якого кольору сині? Ні, я чув, що це про джинси. Вроді би синього кольору були, а зародилися, не пам'ятаю точно, вроді би в Англії. Ні, значки, що вони раніше були дуже дорогими. І все. Тобто ті ціни, що зараз, це порівняно з минулим, тобто раніше тільки багаті люди ходили в джинсах. Тоді це вже як кава була. От кава пішла вже від маленьких чарок. Вона була теж дуже дорога, і джинси так само були дуже дорогі на той час. Хто їх придумав, я теж не знаю, але вони бувають переважно синього, ну, чорного кольору. Вони це були придумані, взагалі, вироб був спочатку вироблений з парусини. Тобто морякам не було що вдіти, розірваний парус, пошили, зробили собі одяг. Ой, якийсь робітник на шахту собі скліпав дуже класні джинси прочні. Не знаю, знаю тільки, що вони були створені в Америці, по-моєму, десь в 1800-х роках, а декого не знаю. Мабуть, у всій Україні не... Один із найвидатніших поетів України. Ну, це видатний письменник України. Ну, в честь нього стоїть пам'ятник в центрі міста. Ну, в цілому дуже хороша людина. Був 10 років в Заслині, написав цикл віршів в казематі. Зараз до знову туїсту. Багато віршів я читаю. Ну, непоганий дядько був. Україну любив. Це був письменник, художник, співак, родився в Україні. Тарас Шевченко – це український письменник, який народився 9 травня. Ну, він пише багато українських віршів. Його вивчають в школах майже кожного року. Знаєш, він написав дуже багато творів, він був патріот України, він дуже багато зробив для України. І він має дуже велику творчу спадщину.
да? Сім. Це шість. Ну, я музику не вчаю і сказати не можу. П'ять рядів. А нот не знаю. А, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Нот? Нот є до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Входу вісім. Ні, до, ре, мі, фа, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. До. Сім. До. Дев'ять. Сім. Нот сім. Нотних рядів. Не знаю, музикант. Наче щойно розпочали програму, а вже потрібно прощатися. Тож не забувайте писати нам у соціальні мережі та слідкувати за всім, що відбувається навколо. Адже поряд стільки всього цікавого. І все варте вашої уваги. А наразі будемо прощатися. Зустрінемось наступного тижня у Teenage Просторі. Нехай щастить!